Я хожу по родному городу, как по кладбищу юных дней. Каждый камень я помню с молоду, каждый куст вырастал при мне. Здесь тогда торговали мороженым, а налево была каланча. Пожалей меня, Господи, Боже мой, догорает моя свеча. Цю посвяту рідному місту, величні види якого були поневічені трагічними днями Другої світової війни, місту, яке й нині терпить безчестя з боку його сучасних мешканців, в передостанній рік свого життя написала видатна поетична натура ХХ століття. Олександр Вертинський. Слава Україні! Юні віки уродженця Києва були вповні трагічні. Втративши батьків, у ранньому дитинстві виховувався в сім'ях родичів. За неуспішність та погану поведінку його було виключено з першої, а згодом і з четвертої київської гімназії. Аби заробити на шматок хліба, Вертинський працював статистом в театрі Соловцова. Тепер в цьому будинку працює театр імені Івана Франка. Писав рецензії на виступи відомих діячів культури, публікував оповіді в місцевих журналах. Літературний талант юнака вже тоді зробив його відомим серед київської інтелігенції. Він мав мрію завоювати всеросійську славу. Отже, відправляється до Москви. Епізодичні ролі в кіно, робота натурщика, невдала спроба, до речі, через критику відомого всім і кожному Станіславського, стати актором Московського художнього театру. Втім, після дебюту на сцені одного з московських театрів в образі сумного П'єро Вертинський починає завойовувати славу відомого естрадного виконавця. Початком Першої світової служив санітаром на фронті. Після поранення повернувся до Москви, де продовжив артистичну кар'єру. Після більшовицького перевороту Олександр Вертинський відправляється в гастролі. Одеса, Катеринослав, Харків, Ростов, Київ. З 1920-го його бачили і чули Польща, Німеччина, Франція, Сполучені Штати, Китай. Нові виступи у відомих ресторанах та кабаре Парижу. Знайомся з монархами та діячами культури Європи. Дружба із Марлен Дітріх, Федором Шаляпиним та іншими знаковими постатями європейської культури. Сотні записаних платівок, тисячі шанувальників по всьому світу. Якщо ви думаєте, що його життя на сцені було сповнено радісних та величних почуттів, то ви помиляєтесь. Душа художника, говорив він, повинна, як Богородиця, пройти по всіх муках. Скільки принижень, скільки образ, скільки ударів по самолюбству, скільки грубостей, хамства переніс я в ці роки. Скільки пропущених фраз застрягло у мене в горлі, скільки проковтнув образ. В цих словах весь трагічний п'єро, яким співак завжди залишиться в глибинах своєї душі. І у вдячній пам'яті сотень тисяч шанувальників його непересічного музичного таланту. Олександр Вертинський. Слава Україні!